На Буковині селяни виявили величезний тваринний цвинтар. Тисячі туш мертвих свиней невідомі викинули просто посеред поля. Люди підозрюють, свині місцевого підприємця і, найімовірніше, були хворі. Однак той, замість того, щоб туші утилізувати, вирішив просто їх викинути. Всі подробиці у сюжеті. Невідомі вантажівки жителі села Луковиця помітили ще на вихідних, просто посеред поля. Хтось викопав величезний котлован і поспіхом щось там зарив. Селяни дізналися, із місцевої ферми на поле звозять туші мертвих свиней. Взялися могильник розкопувати. Та вони всі там стирчать, диви. Диви, скільки їх тут. То ж сюди, прям. У могильнику була щонайменше 1000 свиней, розповідають люди. От даний участок землі вони зробили незаконний скотомогильник. Відповідних документів ніхто не представляв, що це є скотомогильник. Свині тут було, одні говорять, що було 700 штук, другі говорять до 3000. Якщо логічно розсудити, така маса свиней, ну за один день просто так не паде. Туші тварин одразу ж відправили на експертизу, адже в сусідньому селі молодії минулого тижня на одній з ферм вже виявили африканську чуму свиней. Та результати показали, тут вірусу немає. Люди впевнені, документи підробили. Вы мне скажите, как можно за два дня, за две сутки с Киева дать ответ? Такого невозможно. Это просто все брехня, понимаете? Нет, даже 9 дней. Такого не может быть. Это поддельный документ для того, чтобы просто людей успокоить. Сьогодні селяни прийшли пікетувати ферму, вимагають пояснень. До людей виходить охоронець. Чому у нас нема? У нас просто не производятся ветеринарные санитарные мероприятия. Внутрішнього характеру. Де ваше керівництво? Одну секундочку. Я не волен знати, де моє керівництво, воно передо мною не відчитується. Поки селяни чекають власника, у сусідньому селі також виходять на пікет. У Маморниці і ще одна ферма цього ж підприємця. І саме сюди привезли відкопані туші свиней. Одна філія винуватить другу, і вони не знають, звідки ці свині. Уже третій день, а туші знаходяться в машинах. Вони вже є збудниками цих інфекцій, самих страшних, які є для нас, для людей. Місцеві розповідають, мовляв, нечистоти із підприємства потрапляють в людські криниці, а від хімічних добрив селяни постійно хворіють. В сільській раді пообіцяли, небажаного фермера будуть виселяти. Заключала договір районна державна адміністрація на той час, 2004 рік, і підприємство. Формуємо рішення, як правильно, з юристами доопрацьовуємо ці терміни, як це зробити. Тим часом справою вже зацікавилися у поліції, відкрили кримінальне провадження за фактом порушення ветеринарних правил. Та місцевих жителів це не заспокоїло. Люди продовжують чергувати біля ферми. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівецька область.